За однією версією, Кирило та Мефодій – болгари, за іншою – слов'яномовні греки. Але для усього слов'янського світу вони перш за все творці абетки, просвітителі та проповідники християнства, перші перекладачі богослужбових книг. Кожного року, 24 травня, слов'яни всього світу вшановують їхню пам'ять. Ми пам'ятаємо ці мови, ми думаємо про те, як їх розвивати. Мови Тараса Шевченка, Лесі Українки, Христа Ботєва, Олександра Пушкіна – і десятків і десятків видатних людей, які спонукали нас жити сьогодні, які дають нам наснагу в нашій щоденному житті, а інколи і боротьбі за справедливість. Студенти та викладачі Одеського національного університету імені Мечникова, представники духовенства та очільники області поклали квіти біля пам'ятника легендарним братам. День святих Кирила та Мефодія відзначається католиками 14 лютого, православними та католиками східного обряду 24 травня. У Чехії та Словаччині він відзначається 5 липня та є державним святом і вихідним днем. І нехай дати святкування різняться, ідея та сильне слово, закріплене писемністю на папері, об'єднує усі слов'янські народи з прадавніх часів до теперішнього часу. Валентин Блях, Роман Прийомихов, «Факти».